Весна 2019 року обіцяла бути цікавою. Був очевидним тренд на зміну політичних еліт, бо до президентських перегонів долучився Володимир Зеленський зі своїми гучними і дотепними політичними гаслами. Ми щиро розраховували на те, що питання ухвалення закону про зброю врешті-решт зсунеться з мертвої точки. Мене звати Георгій Чайкін. Ви на каналі «Збройний лобіст», і зараз я розповім вам, як відбувалася і відбувається боротьба за закон про зброю з 2019 року. Навесні 2019 року на президентських перегонах переміг Володимир Зеленський. Він одразу розпустив парламент і оголосив дострокові вибори. І повірте, нам довелося докласти дуже великих зусиль, щоб в програмі його партії з'явився пункт про ухвалення закону про зброю. Це був дуже важливий і принциповий момент, адже напередодні другого туру президентських виборів Зеленський в інтерв'ю РБК «Україна» повідомив, що він проти зброї. Максимально коротко или просто, да нет, выступаете вы за или против? Легализация оружия? Нет, я против легализации оружия. Нельзя на него ответить коротко. Объясню почему. Легализация оружия сегодня в Украине, в стране, где идет война, это неправильно, потому что мы прекрасно с вами знаем, сколько оружия... Короткое слово для самозащиты, об этом идет речь, и все законопроекты об этом. Смотрите, это не важно. Тож ми вирішили подати петицію ще і на його ім'я. Але на відміну від першої, ми в тексті другої петиції зробили наголос на тому, що ухвалення закону призведе до суттєвого підвищення рівня обороноздатності країни. Петиція набрала необхідну кількість голосів і потрапила на розгляд Зеленського. Але відповідь на неї була, м'яко кажучи, невідповідною. Якщо стисло, не на часі. Я готовий поспорити, що цю відповідь готували фахівці з Міністерства внутрішніх справ. Проте ми діяли за власним планом. І вже 2 вересня 2019 року, щойно новостворений парламент розпочав свою роботу, депутати від «Слуг народу» Фріс та Матусевич зареєстрували в Верховній Раді законопроект про зброю. Цей законопроект від першої до останньої літери був написаний фахівцями та юридичними радниками Української асоціації власників зброї. Міністерство внутрішніх справ не було готове до такого стрімкого розвитку подій, тож їм довелося писати терміново альтернативний законопроект, який вийшов сирим і неконкурентоздатним. Я навмисно не хочу засмічувати вам мізки назвами цих законопроєктів та їх реєстраційними номерами. Для зручності буду висловлюватись так. Законопроект від УАВС і законопроект від МВС. У Комітеті з питань правоохоронної діяльності, який на той час очолював Денис Монастирський, було ухвалено рішення розробити спільний законопроект. З цією метою була створена робоча група, до якої долучили авторів обох законопроєктів. Очолив цю групу народний депутат Олександр Дануца, «Слуга народу». На жаль, рівень познання його в збройовій тематиці обмежився познаннями на рівні «кулі дум-дум» і «кулі з дірками». Після низки засідань робочої групи комітет ухвалив рішення винести на суд Верховної Ради пропозицію припинити обговорення обох законопроєктів ще на рівні комітету з метою напрацювати спільний об'єднаний законопроєкт. Згадана робоча група взяла за основу законопроєкт УАВС, адже він містив всі найбільш прогресивні напрацювання. Посвідчення власників зброї з певними категоріями, єдиний реєстр власників зброї в електронному вигляді, а також короткоствольну зброю для самозахисту. Робоча група мала би приступити до повноцінної роботи, але трапився ковід і розпочався карантин. Чим вони і скористалися? Відтепер комітет працює в закритому режимі. Засідання робочої групи відбувається в онлайн, і після кожного засідання проєкт закону стає все гірше, гірше і гірше. Коли нам показали остаточну версію, ми були змушені вийти з цього псевдозаконотворчого процесу, адже проєкт був неприйнятний. Вони зареєстрували цей свій законопроєкт, який по факту був нашим, але тільки кастрованим. Тепер вже ми були змушені подавати альтернативний законопроєкт, що ми, власне, і зробили завдяки народному депутату від «Голосу» Андрію Шараскіну. У березні 2021 року обидва законопроекти потрапили до сесійної зали. І народні депутати провалили обидва. Як виявляється, закон про зброю вони не підтримують і голосувати за нього не збираються. За регламентом Верховної Ради більше у цій сесії не можна було реєструвати закон про зброю.
Але коли ж це зупиняло справжніх слуг народу? Вони реєструють знову, тільки під іншою назвою, ще більш недолугий закон від МВС. Ми, в свою чергу, знову подаємо альтернативний. До кінця 2021 року нам таки вдалося провести в комітетах Верховної Ради два круглих столи із залученням фахівців галузі, виробників, імпортерів, представників мисливських та зброярських організацій. Всі вони одностайно підтримували саме наш законопроект. Проте МВС та їх депутати з комітету казали так: українці не готові до зброї. Чи то випадково, чи з міркувань особливого цинізму, голосування по законопроектах було призначене на 23 лютого 2022 року. Далі вам все відомо. Знаючи, що вже завтра розпочнеться повномасштабне вторгнення, депутати ухвалили у першому читанні саме недолугий закон від МВС. Без зброї самозахисту. З безмежними можливостями нагрожувати зброєю будь-кого. З реєстром, який монопольно володіє Міністерство внутрішніх справ. Тобто без всього того, що потребувало українське суспільство. Вже зранку 24 лютого комітет запропонував Андрію Шараськіну подати всі наші правки до ухваленого в першому читанні законопроекту. Звісно, ми їх встигли подати прямо 24-го, але потім переключилися на більш нагальні справи. Хто будував блокпости, хто одразу військкомат, але то вже інша історія. Протягом 2022 року було проведено дослідження соціологічної групи «Рейтинг» та опитання в додатку «Дія», які лише підтвердили ті показники, які ви вже мали зі своїх досліджень, які ми проводили разом з компанією InfoSapiens. Переважна більшість громадян України, близько 60%, потребують повноцінного володіння зброєю самозахисту. Проте Монастирський, який був ініціатором опитування у додатку «Дія», заявив, що МВС не поділяє думку громадян і наполягатиме на тій версії, яка була ухвалена в першому читанні, тобто без зброї самозахисту. Наприкінці 2022 року до нас почали надходити інсайди, що у березні 2023 року таки відбудеться друге читання по згаданому законопроекту. І нібито у тексті закону з'явиться короткоствол з правом носіння, але тільки на період воєнного стану. На підтримку саме цієї інформації імпортери почали масово завозити пістолети в Україну, і ними сьогодні завалені усі вітрини. А кмітливі менти почали підшукувати приміщення для облаштування власних тирів. На початку 2023 року відбулося ще декілька важливих подій. По-перше, МВС вирішило внести зміни в свій наказ номер 622 і подало відповідну заяву до Мін'юсту, яку ми вже оскаржили, і в авіатрощі загинув міністр Монастирський. На його місце був призначений колишній керівник Національної поліції Ігор Клименко, який став начальником поліції ще за часів Авакова. Свого часу, відповідаючи на питання журналістів, Клименко повідомив наступне. Я вважаю, що передовсім потрібно вилучити незаконну зброю, а потім, можливо, провести аналіз всіх аргументів за і проти, вислухати експертів. Але все це після того, як закінчаться бойові дії і не буде постійного джерела надходження нелегальної зброї, зате буде можливість належного контролю легального. Судячи зі всього, не варто очікувати від нового міністра якогось прогресивного погляду на поточний стан речей. Я думаю, МВС зробить все, щоб закон про зброю припадав пилом у Верховній Раді, доки вони розбудовують нові схеми з оновленим 622 наказом. А депутати, навіть якщо вони вже і змінили свою точку зору, не сильно їм перешкоджатимуть. Ну а громадяни? Громадяни будуть воювати, виживати та накопичувати трофейну зброю, адже про бучу терпінь вони ще довго не забудуть. Тож ми продовжимо боротьбу, і я триматиму вас в курсі. Ну а вам варто підписатися, щоб бути на зв'язку. Разом переможемо.